заборонили нове будівництво. Виконком міськради призупинив видачу містобудівних умов та обмежень на спорудження будинків в районі під Голоском. Таке рішення прийняли через критичну ситуацію з інфраструктурою в цьому районі. Місцеві мешканці скаржаться, що землі швидко забудовують житлом. Натомість тут немає шкіл, садочків, транспортної спортивної інфраструктури та зелених зон. Також у мерії вирішили розробити новий детальний план території, внести зміни до зонінгу Шевченківського району. Заборона на нове будівництво діятиме, допоки не затвердять єдиний план території. Ті ситуації, яка склалася, потрібно в контексті нового житлового будівництва зупинитися, так, тому що не можна ще більше ускладнювати ситуацію. Ми сьогодні виконавчим комітетом призупинили, прийняли рішення про призупинення видачі будь-яких нових містобудівних умов і обмежень. І так само призупинили розгляд питань, які би передбачали, наприклад, зміну зонування території на багатоквартирне будівництво. Тобто цього більше не буде.